Смачна їжа, українська музика та спілкування. Подбати про тих, хто щодня наближає нашу перемогу в тилу на своєму фронті, допомагаючи військовим, переселенцям та тваринам. Більш ніж сотня волонтерів зібралася на березі Дніпра. На захід запросили і знімальну групу відкритого. Зробити 1001 справу за день, віддавати всі сили на підтримку тих, хто цього потребує – все це про будні волонтерів, які з перших днів війни теж наближають перемогу України. У Дніпрі для них влаштували релакс-вечір. Виникла ідея створити івент саме для волонтерів, тому що ми знаємо, як це бути цим волонтером. І запропонували на території хутора нагодувати, розважити людей та якось відійти від усієї воєнної тематики і зробити такий релакс-дей, який допоможе людям просто та вільно побути у моменті, розслабитися та якось відчути такі нотки нормального мирного життя. Серед запрошених – волонтерка Вікторія. До війни дівчина працювала у столичному театрі. Тепер щодня, мов павучиха, плете маскувальні сітки та кікімори. Ми всі знаходимося в такій внутрішній, зовнішній напрузі. І дійсно люди, які працюють кожного дня там без вихідних, з вихідним, їм треба дуже необхідно якось розслаблятись хоча б іноді. Тому такий захід – це дуже класна справа. Пані Оксана у волонтерських військах теж з перших днів. З командою допомагає переселенцям. Каже, спілкування з однодумцями поза межами штабу важливе. Ми всі між собою співпрацюємо. Дуже багато хто друг друга знає, спілкується, але ніколи не бачив один одного. І не тільки в Дніпрі, а й в інших містах, і за кордоном. Війна об'єднала. Об'єднала чужих між собою людей, які з'явилися одна ціль, одне бажання – допомоги, перемоги, звільнення нашої території, звільнення нашої держави. Віддячити та надати мотивацію на подальшу роботу – така мета зустрічі волонтерів. А ще цей вечір – чудова можливість завести корисні контакти, кажуть організатори. Так волонтери пришвидшуватимуть нашу перемогу. А знайомитись гості вечора один з одним могли за допомогою спеціального QR-коду. Це такий сучасний крок, щоб можна було спілкуватися інтерактивно тут у залі. Розумієте, зараз по цьому QR-коду ми переходимо у програму, пишемо там, чим ти можеш бути корисний, у чому ти, якийсь тезис, яким ти найкраще допомагаєш. Наприклад, я там доставляю ліжка, чи я добре домовляюся з облрадою, чи я там знаю, де взяти плитоноски і так далі. І ти пишеш цей тезис, і по тим тезисам ведучий потім пройде по залу. У мирному житті дніпрянин Олексій був режисером в оперному театрі міста. Тепер з команди об'єднує людей і допомагає як захисникам, так і переселенцям. Завдяки такому спілкуванню ми можемо бути друг другу корисними. І це дуже важливо. Щось ми можемо чим-то допомогти, щось нам. І гуртом і батько легше бити, як кажуть. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».